У теплицях зеленого господарства купа розсадих. Для того, аби створити їй сприятливі умови для подальшого росту, тут слідкують за температурним режимом. Цього року було висаджено близько 30 тисяч петуній. Зійшло приблизно 70%. Зараз на даний момент проходить етап пікіровки ростків. Буквально ще неділя-півтори всі ростки будуть пікіровані в отдельные стаканчики. Ну, дальше будет полив, отопление, естественно же, оранжереи, для того, чтобы они нормально, благотворно проростали. Для того, аби виростити ось такий росточок, необхідно докласти чимало зусиль. Треба заздалегідь підготувати землю для майбутньої квітки та порозсипати її по стаканчиках. Традиційно ось ці поки що маленькі рослинки прикрашатимуть площу Шибанкова, клумби біля фонтанів і пам'ятників. Петуні висадили 14 видів, всіх кольорів веселки. Семена висаджуються в ящички в определенное время. Когда семена проросли, вот каждый росточек теперь высаживаем в стаканчики. Труд очень тяжелый труд, но очень хочется, чтобы наш город был красивый, уютный. У планах підприємства висадка і чорнобривців. Восени порадують око хризантеми. А ось за межами теплиць своєї черги для висадки чекають саджанці тополь. Щоправда, вони вже дещо переросли. У нас на предприятии находится высаженных порядка 250 саженцев тополей. Я думаю, мы приложим все усилия, чтобы их высадить в этом году в городе. Потому что этот вопрос уже в этом году, как сказать, наиболее актуальный. Головна мета зеленого господарства проста. Вулиці повинні бути красивими та затишними, а також радувати око яскравими килимами з квітів.